У 2020-му чорноморець Сергія Ковальця двічі зустрічався в офіційних поєдинках з Миколаєвом і Лі Близнюка. І жодного разу не те, що не вигравав, а навіть не забив. Не так давно саме сусіди вибили моряків з боротьби за Кубок України. Настав час платити за рахунками. Сергій Ковалець проаналізував сенсаційну поразку від Ниви 1-2 на початку тижня та зробив 5 замін на старті. Як виявилося, результативно. Вже на третій хвилині Владислав Бугай прекрасно розрізною передачу вивів до воріт Богдана Лободрова Артема Ковбасу. Форвард одеситів забив свій 5-й м'яч у чемпіонаті. Протягом усього тайму господарі володіли солідною перевагою, могли забивати Ілля Путря, Владислав Клименко і Владислав Бугай. У кінці першої половини морякам вдалася ще одна результативна атака. Комбінацію Бугай-Путря-Ковбаса точним ударом головою завершив головний голеадор чорноморця в турнірі. У другому таймі господарі спокійно довели матч до перемоги 2-0. Підопічні Сергія Ковальця з 21 очком продовжують лідирувати в першій лізі. Всех с победой поздравляем болельщиков, руководство, футболисты сегодня много, как и в каждом матче, отдали сил, создали много моментов. Сегодня удалось нам забить, и это уже хорошо. Я имею в виду больше одного мяча в первом тайме. Играли с хорошей командой, Николаев, такое дерби морское. Поэтому победа приятна, но двигаемся дальше.